Блін, мене можуть забанить. Чого? Ну, за таке. За ножик? Да. В общем, добрий вечір, ми з України. Ми зламали ножик. Зараз буде розпаковка українського сухпайка. Добовий польовий набір продуктів номер один. І так. Інтрига. Ого. Ну, ассистент, не молчите. Я хочу кушать. Давайте мы спілкуємося українською мовою. Да. О, тут багато всього. Вау. Вау, галети. Так, що тут у нас є? Галети раз, галети два. Ого, галети три. Каша рисова з м'ясом свинини. Картопля тушкована з овочами та м'ясом свини. В общем, все свиня. Все свиня. Борщ на м'ясо-пісковому бульйоні з яловичини. Каша ячна з яловичиною. Сухарики армійські житні. Ну і що тут? Чай. Отакий. Хто знає, той зрозуміє. Дві. Два. Два чая. Волоті серветки. Цукор. Набір для двох. Цукор для трьох. Перець. О, кава. Цукор. Сіль-сіль-сіль. Сіль-сіль-сіль. Все? А що, три ложки? Три? А, тут три ложки, між прочим. А в британському була тільки одна. Один пластик. Знімаю. Так, ми зараз будемо розігрівати наш український борщ. По інструкції. Блять. По нагрівачі. Якщо що, у нас тут ще підготовлений костер для борща. Кока-кола. Так, по інструкції ми беремо цей пакет, достаємо. Ой. Святкуйся. Тримай. Достаємо цей розігрівач із пакетика. Треба 4 руки. Стали розігрівач. Налить води. Тихо, тут написано. Розірвати упаковку, розірвали. Тримати зовнішній пакет вертикально, налити в пакет води. Сорі. Тепер наливаємо воду до помітки, яка ось тримає. Ложечко. Ось от там внизу. Наші, помітка. Мін-макс. Стоп, стоп. Мало так? Тихо. Щас я скажу. Непонятно. Максимально ми налили. О, ми ровно максимально налили. Супер. Потім тут написано, що потрібно що? Скласти герметично запакований пакет із травою та розігрівач. Спочатку ми кладемо борщ. Все порветься по йопта. Зараз. О, ми поклали борщ. Розігрівач має бути унизу. Ну, поби як хочеш, так і положиш. Розігрівач. А, потрібно загнути, да? Лінія згибу. Тут чим воно буде горіти? Загинай. А як воно буде горіти? Тихо. І потім що тут? Покласти? Лінія згибу. На камінюку. 15-20 хвилин чекати нам. Воно вже гріється? Акуратно. Що, гаряче? Не знаю. От дуринда. Так треба боком положити. Так щас! Та отак. Під углом воно має бути. І закрити. Воно гріється? Не знаю. Якщо що, ми в лісі. Нічого не Боженько. Гріється. Боженько. Ну підождіть. Все правильно, по інструкції зроблено. А там не треба? Там було місце для пару. Варимо борщ. В польових умовах. Семен, ти контролюєш, так? Да? Сьом. Контролюр? Сьома, ти така жовірна. Тоже борща хочеш, так? Да? І так, ми розігріли наш борщ у нагрівальному елементі. І тепер будемо його куштувати. А, не знаю, що мені ніж. Тут є така штучка, за допомогою якої можна відкрити. Що? Для цього і дали. Ой, як пахне борщом. Ого. Реально борщ.
Ой, сейчас я буду этот, наверное, брызгать, да? Ой-ой! Як його налить? Лий. Біла футболка вообще-то в мене. Чи як там? Ес-о-фу! Летить. Эх, тут м'ясо. Картошка. О, гарбоу. Зроби поближче. Та щас, подожди. Так, на запах борщ як голубці, якщо чесно. Да, як голубці. Да, борщ як голубці на запах. По консистенції. Начинка з голубця і водичка з голубця. Капусти немає. Ну, не дуже густий. Все, давай їсти я. Ти знімаєш? Ще дуже довго. Дуже цілий шматочок м'яса. І до сіння, ще зборку не відкрила. Втомлене. Сіл. Не слухайте її. І її теж. Так, тихо. Як начинка з голубців. Таке м'якесеньке. Я борщ не люблю, але це смачний борщ. Це водичка з голубців. Точно. Але маленька ложечка. Ні, сподіваюся, в польових умовах також їдять з одної миски. Яке тут м'яско? М'яско добре? Дуже смачно. М'яско як начинка з голубців. Блін, це реально голубці. Це голубці в рідкому виді. Можна глянути? Ся, будеш? Я думаю, в це прям. Ням-ням-ням-ням. Понюхай. Пахне. Вона б теж з'їла. Вона їсти не буде. Сьогодні вона на дієті. Кілобік. Віагра. Одна ріка була, як білий день. Друга чорна, як ночі. Біжи. Далі у нас по плану рисова каша з м'ясом свинини. Ми її не будемо розігрівати. Спробуємо холодною. Господі. Ну, на вигляд як котячий корм. Мама мія. О, ну запах як м'яско. Сьома. Сьома, ти таке будеш? Виглядає, наче сире. Я думаю, що виглядає, як його треба гріти. Ні? Там а тут написано, холодним каші. Можна їсти чи ні? Я хочу каші. Та можна. Не написано. Спосіб приготування. Закипятити воду. Спустити пакет. Не відкривай. Не відкривай. Не відкривай. Дату розігріти пакет, відкрити. Але це готове доживання. Та ну ми їмо холодне. Можна? Якщо ми отравимося, то ми. Ну, на вигляд, ну так, як я й говорила, як котячий корм. І наша свиня сира. Але я думаю, що вона готова. Просто така на колір. Ну, зараз будемо знімати пробу. Не дуже хочеться їсти. Але підписники треба. Вимагають. 500 штук. На запах як кошачий корм. Я вже заказала. Кусочки м'яса. Таке все готове. Рис розварений, а не холодний. Тушонка. Да, тушонка з рисом. Це не каша. Вона наче все прямо. Ой, все. У той британський пайок, то взагалі відстой. Тут прям реально шматки м'яса. І вони м'яканькі. А якщо ще розігріть? Пісня. Блін, вкусняха, остав коту. Будемо їсти кот. Кстати, так. Ніби ми все з'їмо. А зараз рубрика «Чи буде їсти киця?» Наш український сухпайок. М'яу. Кашка з м'яском. Вона любить м'яско. Нет. Сьом, а ну. Лапкой. Да? Вона облизалась. Це хороший знак. Сьом. Ну, вона просто боїться зі стола, їй не можна. Вона не любить камеру. Відчувайте себе як вдома. Я розрішаю. Я дозволяю. Ну, давай. Ну, диви на мене. Вона просто хоче на двір. Я даю. А далі у нас на черзі картопля тушкована з овочами. Ну я так трошки... Ой, ні, я не буду м'яти, бо, наверное, буде пюре. Ой. Треба гріть. Картошечка. Як тушкована в чавунчику. Чавунчик. Селянський рецепт.
Ну, ось картошка з м'ясом. Все таке маленькими кусочками для зручного поїдання. Давай. Запах той самий, що і в рисі, але тут картопля. І тут яловичина. Це не яловичина. Там свинина була, ні? Це свинина. Яловичина, каша, ячина. Смачно. Як картошечка з холодильника. Український пайок набагато смачніший. Хоч тут і все просто по-домашньому, але на смак тут набагато краще. Якось все збалансовано по смаку. Британський був такий дуже прісний. Ще є сіль і перець. Тут усього достатньо. Напевно, ці сухарі були до борща. А, це, мабуть, да, хліб до борща. А не до пива? Нічого не було. О, диви, прикольні. Диви, як до пива, реально. Оці. Прісний хліб. Ржані. Цей. Хелсі. Хелсі снекс. До речі. Точно. Ти так кидаєш його в борщик. І він розмикає. Мокрий хліб. До речі, цей український сухпайок доволі дієтичний, тому що із солодощів тут лише трісні галети і пакетик цукру. Тут немає energy drink, нічого. А меду нема. Немає меду, нічого. Можливо, це для людей з діабетом, ні? Але там каша. Цукор, так? Ну, тут реально два пакетика цукру. Немає десерта. Розчинна кава порошкоподібна. А, ну реально, типа. Не з кафе. Щось дешеве таке, типа цикорія. Да? Ну. Я так думаю. Нікої. Цикорій. Цикорій, це не кава. Це супер ЗОЖ пайок. Ну, розумішу. Я люблю більше. Рукою. Я люблю більше. Ні, то щоб насичений смак був, алло. Я чую, який тут смак насичений. А де чай? Чай. Ти поховала все. Може там ще щось є? Та нема. І зараз спробуємо чай. Ти такий пила на роботі. Я не працюю. Ну, чай. Що, реально цикорій? Та ні, якась гіркота. Спробуй, дали мені води, бо це занадто експресо-еспресо. І на десерт тут, на жаль, лише галети. Звісно, можна додати цукру. Так, спочатку я спробую каву. Британська була смачніша. Чай. Чай на запах норм. Гарячий. Старі дурачі. І галети. Навіть без ізюминки. Без галети, без ізюму. На галет. Ти думаєш, я з'їмла? На правах реклами. Сливки. Яготинський. Ні-ні. Подивися, як файно виглядає. Вроді від сирю. Да? Сири. Не допекли. Це треба мочати. Мокрий хліб. І в нас ще залишилася каша ячна з м'ясом яловичини. Ну, ми вже не будемо їсти. Я думаю, що вона така смачна, як і рисова, як картопля. Ну, теж тут яловичина, ми вже пробували. Ми не пробували. Ми їли одну свиню. Ні. В чому була яловичина, скажи, будь ласка.
Картошка була з яловичиною. Картошка була зі свининою. Ризу з яловичиною. Все було зі свининою. Ми зробили неправильний вибір. Ладно, не важно. Ну і нам залишилося розпакувати ще вологу серветку українського виробника. На запах приємна, на розмір дуже маленька. Отака. Не цупка. Британський був дуже цупкий матеріал. Так, ну, неважливо. Думаю, руки вистачить витерти. І так, по загальних висновках можна сказати, що український сухпайок був набагато смачніший, ніж британський. Mm-hmm. Хоча у британському було багато таких прикольних штучок, типу якихось батончиків, енерджі дрінків, дуже багато було там, гарячий шоколад. Але в українському я вважаю, що хоча набагато менше снеків, дуже великі порції основної їжі, якою можна наїстися на весь день. І дуже смачно. Але набагато... не вистачає. Не вистачає компліменту вигляді так, шоколадки. І розстановки. Шоколадки, меду, ну хоча б джем якийсь. Реально, просто сухий галет. Немає умовної якоїсь десертної страви. Але це сухпай номер один. Це на сьогодні. А завтра в тебе може бути і мед, і варення. Не кожен день ти будеш їсти мед і варення. Це просто сьогодні такий раціон, а завтра буде інший. Що в нас буде завтра? Шашлик. І наприкінці цього відео хотілося б сказати, донатьте на ЗСУ. Для моїх закордонних підписників хотілося б сказати, kindly donate to the Armed Forces of Ukraine. А також, just carago debeli, just carago debeli. Це до тебе, Ердоган. Все.